Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк розказав сьогодні, що війна в Україні щодня коштує 80 мільйонів гривень. Кабмін дасть гроші на проведення місцевих виборів у деяких районах Донецької та Луганської області виключно за умови, що вони будуть відкритими і демократичними. Щоправда, цього главі уряду ніхто гарантувати поки не може. Та просто легалізувати бойовиків на Сході Арсеній Яценюк пообіцяв, що ніхто не дасть. І зараз до нас приєднується Ольга Чайко, яка відстежує перебіг засідання уряду. Я вітаю вас, Ольго. Що ще сьогодні вирішували на засіданні уряду і яка ж доля законопроекту про державний бюджет? Так, Олено, урядовці почали із того, що вони приступили до імплементації угоди про асоціацію, тобто її запровадження. На засідання навіть запросили посла ЄС в Україні Яна Томбінського, який мав завізувати оце початок цих подій, оскільки прем'єр Арсеній Яценюк має амбіційні плани подати заявку на повноцінне членство України в ЄС уже 2017 року. Європа обіцяє допомогти, однак переважно це буде така допомога порадами. Чим швидше ми проведемо ці зміни, чим швидше Європейський Союз побачив, що ми насправді виконали угоду, тим швидше у нас є шанс подати заявку на вступ до Європейського Союзу і сказати, ми відповідаємо критеріям, ми підписали угоду, ми її виконали. Відповідно до статті 49 договору, Україна може претендувати на членство в Європейському Союзі. Асоціація – це не справа одного дня. Вона вимагатиме напруженої роботи різних структур уряду України, значної законодавчої роботи і адаптації інституційних рамок. Як еволюційний процес, асоціація має здійснюватися в повній прозорості та в діалозі з різними структурами українського суспільства. Як тільки представник ЄС пішов, Арсеній Яценюк зробив кілька таких гучних заяв. По-перше, він дуже занепокоєний ось цим законом про особливий статус Донбасу, на який Кабмін має шукати гроші. По-перше, прем'єр каже, що з урядом ніхто не консультувався, коли писав цей закон. По-друге, він каже, що гроші на вибори, які будуть проходити під дулами автоматів, Кабмін точно не даватиме. Вибори мають пройти за міжнародними усіма правилами. Так само Кабмін не даватиме гроші бойовикам з ЛНР і ДНР, оскільки їх теж ніхто не збирається легалізувати. А прем'єр каже, що оскільки так нам стало зрозуміло, що оскільки Петро Порошенко все-таки відстоює цей особливий статус, а піти в розріз із президентом не можна, то урядовці вирішили створити такий спеціальний фонд, який наповнюватимуть за рахунок грошей багатіїв, а також з донорської конференції, на яку мають приїхати міжнародні всілякі організації. Вона має відбутися у листопаді. Українці платити бойовикам грошей точно не будуть. А забирати гроші у Львова, Полтави, Києва, Житомира, у пенсіонерів України, у медиків, вчителів і відправляти просто на відновлення територій, які не контролюються Україною, і ці гроші будуть розкрадені російськими терористами, уряд не буде. Тому формула запропонована дуже чітка. Скинулись і відновлюємо. Ті території, які зараз контролюються українськими військовими і українською владою, фінансуються в повному обсязі. Пенсіонери, вчителі, лікарі, кошти на відновлення направляються українським урядом. Ті території, які зараз утримуються бойовиками, український уряд не буде туди платити кошти. По-друге, прем'єр занепокоєний, що вчора парламент навіть не почав розглядати пакет реформ, а також бюджет на 2015 рік, який ґрунтувався саме на цих реформах. Однак прем'єр каже, що ще раз подаватиме от саме той реформаторський бюджет. І також із доброго, як тільки президент підпише закон про люстрацію, Кабмін одразу ж почне перевіряти усіх державних чиновників, у тому числі почне із самих себе, тих чиновників, яких зловлять на гарячому або знайдуть якісь такі темні боки їхнього життя, їх мають звільнити, а також вони не зможуть обіймати державні посади на термін від 5 до 10 років. Однак це ще треба довести і все-таки розпочати робити. Олено? Я вам дякую, Ольго, і чекаємо від вас розширеного звіту про засідання уряду до нашого наступного випуску о 18:45.